У Чернівцях поліцейські перекрили канал надходження краденого мототранспорту з Європи. Майже три десятки дорогих мотоциклів, які перебувають в міжнародному розшуку, зберігав 21-річний чернівчанин у гаражі за місцем проживання. Парубок так і не зміг пояснити правоохоронцям походження даних транспортних засобів. Детальніше у сюжеті. Під час проведення досудового розслідування за фактом викрадення мотоцикла у селищі міського типу Красноїльськ працівники Сторожинецького відділу поліції отримали інформацію про ймовірне місцезнаходження розшукуваного транспортного засобу. За попереднім даним, саме там здійснюється розбір вкраденого мототранспорту. За вказаною адресою поліцейські провели санкціонований обшук, під час якого виявили у гаражі 25 одиниць дорогих мотоциклів і велику кількість мотоциклетних деталей. У 21-річного власника гаража не було реєстраційних документів на вказані транспортні засоби, і він не міг пояснити їх походження. Серед знайденого були і декілька Harley Davidson, і спортивні моделі BMW, Suzuki та KTM, а також водний мотоцикл і квадроцикл. Вартість деяких моделей сягає кількох десятків тисяч доларів США. За даним фактом, слідчі Сторожинецького відділу поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 198 Кримінального кодексу України. На даний час триває досудове розслідування. Поліцейські встановлені походження вилученого по транспорту каналу його надходження до України та осіб, ймовірно причетних до вчинення даного злочину. Завдяки взаємодії з сектором міжнародного поліцейського співробітництва правоохоронці з'ясували, що вилучені мотоцикли були викрадені упродовж цього року у країнах Євросоюзу та перебувають в міжнародному розшуку. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».